Нормовен. Лекі з ніг. Здоров'я-вен. Думаю, що дотиснуть наші парламентарів і чиновників американських, чесно кажучи, враховуючи, наскільки залишається острах. Якраз пам'ятаєте, Washington Post писало, що саме у Байдена і, до речі, в Салівана в них є острах щодо ескалації від Російської Федерації. Ну, це було ще до голосування пакету Палатою представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Там, зокрема, щодо ядерки знову говорилося, тому що ядерної ескалації бояться всі. Ми знаємо, що її боїться Шольц. Ми знаємо, що її бояться низка наших західних союзників, партнерів і друзів. Але, тим не менше, українські офіційні особи намагаються таки змусити адміністрацію президента США Джо Байдена скасувати заборону на використання зброї американського виробництва для нанесення ударів по території країни-агресорки, по території Російської терористичної федерації. Про це нам повідомляє Політіко. У своїй статті видання пише, що українці стверджують, ця політика заважає їм атакувати російські позиції під час підготовки до масштабного наступу агресора на Харківську область. Зокрема, цього тижня група українських парламентарів перебуває у Вашингтоні, щоб заручитися допомогою Конгресу у вирішенні цього питання, яке, на їхню думку, сковує військові дії України, оскільки Київ прагне завдати удару по російських військових складах, розташованих за кордоном. В статті йдеться про те, що українські чиновники тижнями спостерігали за тим, як росіяни концентруються біля українського кордону. От бачите, коли навіть часто мої колеги деякі ставлять питання, а як так сталося, що і розвідка знала, що скопичуються війська, що фактично розвідка знала конкретний день, коли підуть російські війська на Харківщину, що скоро вони можуть, як каже і сам Буданов, знову ж таки головний розвідник країни, за 3-4 дні вже не буде таких наступальних дій на Харківщині, де ми стабілізовуємо лінію фронту. А почнуть вони наступальні дії на Сумщину. І як же ж так, що вони пішли? А тому, що не маючи, ще чекаючи допомоги, боєприпасів, отакого дозвілу набити далеко, як же ж можна їх зупинити до кордону, коли вони перебувають на території країни-агресорки? Тому, друзі, завжди, всі ми на дивані розумні, але треба ситуацію в прямому переносному сенсі згори в усіх сенсах оцінювати, масштабах і форматах. Так от, в статті йдеться про те, що ми спостерігали за тим, як росіяни концентруються біля українського кордону дійсно тижнями, але через політику Вашингтону, таку боязку, з острахом трохи, таку упереджену, не мали змоги використати зброю, що поставляється Штатами для нанесення превентивного удару, тобто такого удару, який запобіг би вже просуванню цьому сконцентрованому групуванню військ Російської Федерації на північ Харківщини. Адміністрація Байдена, відправляючи зброю дальнього радіусу дії в Україну, заявила, що її не можна використовувати для нанесення ударів всередині російської території. Голова партії «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що головна проблема зараз – це політика Білого дому, спрямована на обмеження можливостей України завдавати ударів по військових об'єктах всередині Росії. Росії добре відомо про ці обмеження, і вона змогла розмістити на кордоні щонайменше 30 тисяч військових і техніки, не побоюючись удару далекобійними тактичними ракетними комплексами, що постачають Штати, які Україна з руйнівним ефектом використовувала проти російських військ на території України. Ми бачили, як їхні військові сиділи за 1-2 кілометри від кордону всередині Росії, нічого не могли з цим вдіяти. Про це говорить очільниця спеціальної парламентської комісії України з озброєнь і боєприпасів Олександра Устінова. Парламентарії є частиною великої групи українських законодавців, які цього тижня зустрінуться з десятком офісів Конгресу, щоб спробувати залучити їх до боротьби за те, щоб змусити Білий дім змінити свій курс. Цього місяця, нагадаю, уряд Великої Британії скасував аналогічне обмеження на використання британської зброї на території Росії, про що заявив британський міністр закордонних справ Девід Кемерон під час візиту до Києва. Ну і ми з вами знаємо і бачимо, що не тільки погані приклади, вони такі заразительні, хороші теж мають тенденцію масштабуватися і поширюватися. Тож віримо, все-таки віримо, що спрацює, хай не зараз, але може на певну найближчу, хочеться сподіватися, перспективу, тому що ми прекрасно розуміємо, що хворі російські окупанти, вони ні Харківщиною, ні Сумщиною зупинятися не будуть, так, і вони треба і далі, якщо вони будуть концентрувати своїх мобілізованих і професійні війська так само поблизу наших кордонів, мати змогу лупити на випередження. Це, на мою думку і на думку наших фахівців, якомога швидше би закінчило цю криваву війну, розв'язану Путіним. Тому що, коли відчутно б'є по вже самій території Російської Федерації, то все-таки паніка і розуміння, що щось пішло не по плану, до них приходить. Як, друзі, давайте ми разом всі прийдемо, зберемося і задонатимо на наші Збройні Сили України. Не дарма зараз з'явився QR-код на наших екранах. Нагадую, що триває збір для батальйону К-254 окремої механізованої бригади.
Загальна ціль 10 мільйонів гривень. Ми долучаємося в рамках 300 тисяч. 81% ми вже з вами закрили. З підрозділ збирає на квадрокоптери різного типу, на старлінки, на автомобілі Mitsubishi, на квадроцикли, на дооснащення ударних дронів та особового складу. Давайте ми також долучимося, бо бачимо, будемо бити ворога своїми силами, якщо західні сили дещо в цьому плані гальмують періодично.